Привіт. Не знаю, що довго мене не було, але я вернулась. Я собі подумала, я вже натішилась. І мені, в принципі, хватить. Можна переставати знімати. Я собі подумала, що хочу, щоб в інтернеті валявся цілий сет, плейлист відосів від початку до кінця, а не десь закинути, навіть не то, що посеред проходження, а чисто так на самому початку. Дійшла до першої великої локації і така, ну все, проходження закінчено. Так що да, я надіюсь, все записується. Я надіюсь, мене чути. Кращого звуку я не зроблю. Вибачте, я старалась, в мене нічого нема. Мікро купляти я не хочу. Це якісь наушники за 100 гривень. Оце от. І, ну... Пхати в рот мікрофони собі не буду. Так що, походу максимум. Може, ще потім щось придумаю. Я не пам'ятаю, на чому ми закінчили. Я поговорю. Forgive that display. Aradin's a blowhard, but that's no cause for me to join him. I wouldn't have looked to a drow for help, but I'm grateful all the same. I'm Zevlor. Проти дров мають всі. Then you'll have better luck looting the goblins outside. This is a druid's grove. Whatever your business, I'd see to it quickly. The druids are forcing everyone out. This attack will only strengthen their resolve. Goblin got you. The druid Halsin's a renowned healer, but he didn't make it back from Aradin's expedition. If it's not too serious, you could try his apprentice Nettie. She's with the other druids in the inner grove. They've started a ritual to cut the grove off from the world outside. We can't stay, but we'll be slaughtered if we leave. We're no fighters. Thank you again for your help out there. We're raised to fear the drow, but you've earned your place here. I'll make sure everyone here knows that. Зря ви покладаєтесь на мене. Зря я ходжу з пів хп, коли в мене їх 9. Блін, челік помер. Блін, як ти класно стоїш, що тебе скинути. Поки граємо добре. Може. Чаронок. Похер. А чому мене забралось говорити з тваринами? Білка! The squirrel lunges at your foot and bites it. Пока. Чи десерт допоможе? Ну все, білка, пока. Не треба було кидати. Та не настільки! What did you do? Oh, it's everywhere. You ruined a perfectly good snack. You claim victory over the squirrel. Though Я you're not молодець. sure why you were fighting to begin with. А кусатись не треба. Навіть горіхів нема. А хто нас... А. Ну, копати будемо.
Що там відбувається? Я не встигла. Добре. Її можна було врятувати. Ну, пока. Який бред. Чи мені не дали? Типа, чи почали вбивати до того, як прийшла я? Не задалеко. А що я можу звідси взагалі? Нормально можу. Який ти помреш. Time to push my luck again. Мені теж треба відходити, бо помру. Хе-хе. What's your flounder? Я обожнюю це заклинання. Can't give up. Трошки можеш іти потанкувати, не знаю. А що так мало? Мій не модальник. Ладно. Чисто з цікавості, що в тебе по, не знаю, якійсь спритності, що взагалі відповідає за попадання? Хази. Екран трохи опустила, бо я дивлюся кудись вверх, не куди. Секунду, я нормально не налаштувала собі робочий стіль. Яка направлення. Як битись? You bow or you break. Короткий відпочинок. А він буде. Їх обожнюю. Still breathing, despite everything. Всі прикольніше, ніж постійно насміхатись над людьми. У мене не буде більше ні одного червонка там. Пане. Listen here. Хе-хе. We'd make better strangers. What should I do? Бий. Ми молодці, ми молодці, ми молодці. Вбили херню аж після того, як вона вже наробила херню. Лут виходить. Peer through the telescope. Поняла. Нема різниці. Ну, примружитись це, звісно, дуже розумно. Ти не все допоможи. Боже, я тільки що подумала, що я не записую. You see a dragon circling like a bird of prey, hunting. Що, лівіше? Туди The полетів. telescope points to the left. Ніфіга нема.
Я там прокинулась. Вау, стоїмо. Воно не йде. Дякую. Піти, я не хочу. Ми тут... Ми ж це не гнали, ні? Спуститись буде важко, що тут? Ні, ми тут не відкривали ще цей. Ой, це треба вниз. Ах. Feel like we're being watched. А що вони тут оплакали труп, де він? Кінець музиці. I'll be keeping an eye on you. Understand? If I choose to kill you, you will not even see it. Вони люблять одна одну. Ціни їм нема. Я запуталась в проводах. А, це все, це я по це йшла. Тут, ну, я поняла. Чисто з цікавості. Золото та ще один рівень. Well, some rests better than none. О, йому погано. Що сталося? Який жах. Так що... These tracks. Goblins? Гоблінс. People up ahead. Something's wrong. You're a true soul. You can't die. Please, stay with us. I don't think he's conscious. Can you hear us, Ed? You, not a step closer. The mark glows, but you feel nothing in response. Your illicit power is beyond reach until you rest. Сумно. У мене нема медицини. Ні, в мене трошки є, навіть. She might be Я a не хочу healer, помагати. Bry. She might be a bandit. Might be. Wait. The injured man locks eyes with you. A familiar squirming churns in your head. Your minds intertwine. You see his siblings, Andric and Brenna, new recruits. Yours to shepherd. Protect them. She is a true soul. Mind her. She will... She... А щоб що? She... Edwin! Ed! Please! He's with the Absolute now. You're a true soul. Edwin, our brother, he was chosen. Like you. Do you have orders for us? We were reporting to Edwin. What? Are you testing us? A true soul, like you, has been chosen by the Absolute. You speak with her voice. Your words are her command. She grants you the power to enforce her will.
And when the time comes, the true souls, you, will rule. Добре. I like these two. All zeal and no brains. I'm sorry, true soul. I only repeated what I thought I knew. It seems the Absolute still has a great deal to teach me. Я не буду казати, що я ніяка не суща душа, бо я суща душа. We were looking for fugitives. Survivors from that ship that crashed farther west of here. But instead of them, Edwin found an oil bear. An angry one. We managed to drag him away, but the beast's claws had already done their work. I told Edwin not to look in that cave. It was filthy with oil bear tracks. Це відправити їх на вірну смерть, але... Я не знаю. Не знаю. Не буде. It killed one of us. It killed Edwin. It's an enemy of the Absolute. You're right, madam. The beast must be destroyed. The cave is just ahead. It was too much for us before, but if you could help us, true soul, we may stand a chance. Блін, ну жалко, але ну погнали. True soul, absolute. What did they mean? They're clearly devoted to the Absolute. You should whatever that search is. that corpse. Добре. Та я поки Strange прийду, їх power опять уб'ють. resonates within the corpse. It calls to you. Most corpses feel like toys before you, to be played with and discarded when you tire. This body seems different. A friend calls out from the corpse, desperate to be freed. Why let its host's memories go to waste? The tadpole has absorbed it all. Its experience could nourish you, strengthen you. Привітики. В кишеньку. Зв'язок. Ура, їда! Чел шарить в тому, що набирати собі в кишені. Поголовок? So, dear, aren't you worried your kind will punish you for consorting with us? My name is Lae'zel K'Choki, and my kin will understand my need for servants. They will help you, but only if I ask. Добре. Колись вони поб'ють. Випу головок, а я можу... Я не можу, я просто буду з ним ходити, добре. Тих ще не грохнули. Тепер ще сейф, я не пам'ятаю, коли я зберігала.
Чоп, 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 чоп. Owlbear tracks. Its nest must be nearby. Їх не замітити, це, звісно, біда. Ви перші. That stench. Dead owlbear prey, no doubt. Ой, Зель, ти перша. Ні, погано йде. Not me yet. You feel the quake of its heavy footsteps before you see it. An owlbear, its beaked face looming out of the darkness. What's this? Something weak, something tender. Yeah. Won't even have to chew you before I feed you to my son. Soft meat. Stop! One more step and I'll rip your throat out. Ой, нариваюсь. Ой, получу Should плюху. have listened when you had the chance. А я б мікросичка не хотіла вбивати. Мені погано від того, що я це роблю. Мені дійсно погано. А звідки мене завада була? Where do I go from here? А воно буде сміятись. А воно буде булитись. We'd make better strangers. Чому я тебе не бачу? Змію. Ні, грати я не буду, мені треба... А в мене нема? А, я закі... В мене нема вже барднівських натхнень. Що я за бард? Ай. Дякую. Разочок. І ще разочок з блідінгом, да? Да. Нормально. Fighting. Чо ти нічого не можеш, класно. Давай, тобі ж треба промазати. Ура! Мікросичок. Так, це ненормально, що я його... О. Я думаю над тим, щоб їх добити і перевантажити. Let's have some fun.
була погана ідея, та. Дякую. Шикарно діло. My faith will protect me. Have to keep going. Я здивована. Щось мені це абсолютно не подобається, але... Nothing important is ever easy. Це не зупиняє. Я старалась. А, все. Cub looks from you to his dead mother. Wake. Hungry. A single strike will end his suffering. Я планувала проходження щось типу такого. Але я зараз заплачу. It hurts. Hungry. Food. You watch speechless as the cub begins to eat his mother. А хоч ковбаси дам, At не least the cub has a знаю. fighting chance now. That, or we've just prolonged its misery. Mercy. Of course. Mercy, of course. Я зараз сама з вами поговорю, це все, але дайте кинути ковбасу. Її не бачу. Гостро не класно. Я думаю, їм не можна. Вялену. Давайте вялену. Я вибираю та ковбаску для ведмесича. Oblivious to your presence, the cub continues to gorge himself on his dead mother. Якщо що, ковбасу лишила. Я не серду, що з рукою? I know that look. You're wondering why I was in pain before. Let's just clear the air about that now. It's just an old wound that hurts me from time to time. Nothing to be concerned about. Добре. It's nothing to do with the tadpoles, at least, in case your imagination is in danger of getting away from you. It's just something I have to live with. Quite a lot, if I'm being honest. But it always passes quickly, so I can manage. Потім поговоримо. Наконечник списав. Це око? Забрала. Що скажете? It's dead. We couldn't have done it without you. Я замітила Thank you. вже. I wish Edwin were here. He would have been honored to fight alongside you. What would you have of us now, madam? Мадам.
Edwin told us there was a camp of faithful goblins nearby. We'll find a safe harbor there. He'd want us among friends. Absolute protect you. Окей. Треба. Рюкзак. Топ. А що я забрала? Свинячок. Добре, непогано. І це беремо. Pockets. An owlbear egg. These are supposed to be worth a fortune. More owlbear eggs. Already hatched. No point in taking these. Цей камінь я могла метнути. Який любить тут камеру. Ну нічого немає, це логічно. Підібрати, в когось уліплю колись. Seluna statue in a stinking cave. Hardly a place of honor. Хто нас шарить в таїнство? Ніхто. Спасі недосяжно, де воно? Добре. А що це зелене? Свій. Я не можу взяти, да? Дякую. This thing won't yield its contents easily. Ай. What's that? Молитва Солуни. A prayer sheet. What's this symbol on it? Ця старовинна книга описує, як з'явилася Луна та її сестра Шара. Срібна осяйна. У мене розряджається телефончик. Wait a minute. Baldur. Люкс. Срібна осяйна Солуна та темна спокусова Шар виповнюють одне одне та створюють чітку різницю між світлом і темрявою всесвіту. Зрозуміло? Зрозуміло. Вертаємося. Астеріон, вертаємося. Астеріон живе тепер там. Спойлери спойлерами, але біля цієї скриньки треба просто прочитати цей молитву, яку я тільки що підібрала. Де вона тут? Так? Chests unlocked. Night prayers are answered. Яка я класна. You should leave it, or even destroy it if possible. This rubbish is an offering to Seluna. At best, it's worthless. At worst, who knows, could be cursed. Do not trifle with that moon witch, or her trinkets. Only trouble will follow. Робитиму, як бажаю. Вона мене зненавидить.
them for a couple of coins. Де ті місорти не схвалює? Ритуал селунів. Читати цю книгу описує древній обряд посвяти, що його дотримувалися віряни місячної богині Селуни. Коли підлітки сягали повноліття, їх полишали на призволяще глибоко в дикій гущавині, там їм доводилося покладатись на свої навички орієнтування і силу волі, щоб самотужки повернутися під сріблясте крило місячної діви. Ті, хто зуміє дістатися назад до свого народу, здобували визнання і запрошення до кола Селуни. Добре. Добре. Це все? Напевно. Астеріон не хоче там підняти собі рівень. Не хоче. All right, what now? Може дійсно рівень підняти. Хе-хе, я тут надовго. Булінг. Чекайте, я переглядаю свої стати, бо я їх абсолютно не пам'ятаю. Мені дали другий рівень, да? О, червонків. Ой, як би хотілось, ой, як би хотілось. Хочеться все. Такого нема? Я не брала? Добре. О, підклас, категорія знань, це слівце. Категорія, колегія, боже. Читання. У мене нема натхнення вже. Ні, це щось для сильних. Це щось теж для людей, які будуть битись. Я не сильно збираюсь. Давайте я буду вумна. А чого мені не можна бути вумною? Що? Магія дров. Всі цілі межі дії світу стають видимими, а такі атаки приймають перевагу. Добре. Хе-хе-хе. Важко. Тако.
Чисто, якщо бути профі, то бути профі на максимум. Так, так. У мене для такої херні є стереон, в принципі. Баланс! Взагалі я би все, але я поки це не юзаю. Духовна зброя прикольна штука. Це що? Я нічого не розумію. Не буде вона магічною жінкою. Це прикольно, але хочу попробувати, що це таке. Вже це все читати. Певно, це. Я не впевнена. Скільки тут ще. Нехай буде. Астеріан не хоче. Не хочеш, то не хочеш. Do you think your kin search for you, Lae'zel? I know they do not. It is my responsibility to cleanse myself. They pursued the Nautiloid. Perhaps they were trying to free you. A vain notion. I am one of many and will not be a burden to my queen.
Трошки замахали, але нічого страшного. Це Бекін. Keep moving, stranger. Quietly. I told you to go. По факту ж, по факту ж. Perhaps that's true. Your scent is thick with blood. А Still, від кого ні? you should go. My friend is injured. He needs rest. Just go. I won't ask you again. Надіюсь, якщо я його Leave us пошукаю. alone. Вибачте. Save scan. Ти відтипала, я не повернувся до міста, поки твої довбеняки мене шукають. Якщо хочеш отримати свій борг, мусиш мені повірити і забрати його сама. Піди на кладовище та знайди могилу Ескумина. Розкопаю її і знайдеш досить цінно, щоб поладнати наш конфлікт. Не шукай мене, я знатиму, коли буде безпечно. Будь обережно, коли повертатимешся до Брама Балдура, усе більше повідомлень про напади на подорожніх на околицях. Не можна, щоб мій найкращий кур'єр сконобить в канаві. І це хлопчик, він повністю здоровий, я назвала його на честь батька, повертайся та познайомся з ним за першої ж нагоди. Що скажу? Мертвий. Leave us alone. Як хочеш. Щось є? Звідси прийшов, да? Звідти. То можна перебрати взагалі? Так? So, Zell, how would you punish someone who wronged you? Wrong me how? Oh, say, murder or theft? Killing is good. It culls the weak. But theft would be paid for painfully, 1,000 times over. Good to know. Вони дружаться, чи мені здається? Мені здається, там дуже сильно буду получати. Це... Харлак? Тут уже... Добрий вечір. Steady on, soldier.
Fuck me. It's you, from the Nautiloid. Please tell me I found you before those so-called paladins of Tyr did. Good. Great. Glad I don't have to kill you. A great heat roars through you. Her heat, fiery as the hells. Then you're lost in visions of demonic armies as you tear through a landscape of fire and blood. The Blood War. You saw it from above as the Nautiloid passed through Avernus. This woman was on the front line. What was that? Чи мені здавалося, що не зовсім інші шматки були? Fuck's sake. Mountains as far as the eye can see. Guess that explains the voices. From that peak I got into your head, you've made some inroads trying to get the thing sorted. But alas, no joy. I'm Karlak. And you are... Well met, soldier. Now that we're old pals, how would you feel about helping me kill some evil bastards? A little background, if your moral compass needs something Мені to point at. подобається. You already know I fought in the Blood War. I was good at killing demons. Really good. So good, Zariel, the archdevil herself, made me her personal attack dog. I played along until I could get the fuck out of there. It took me 10 years to properly escape, but now I'm free. Zariel sent goon after goon to hunt me down. But believe me when I tell you, I'm not going. The latest yappy little dogs she sicked on me are nearby. A group of dopes posing as paladins of Tyr. Want to help me take them down? Dirty work's the only kind I like. But there are a lot of them, and just the one of me. I'll take point, and you flank them. After we've mopped them up, we can work on evicting this parasite and take Faerun by the short hairs. Sound good? A warrior who winks at her foes while she slays them. You'd be a fool to refuse her. Fuck yes. They cornered me outside the toll house just up the hill. Doubt they've gone far after the scorching I gave them. Hang on though. Looks like you got enough backup at your side. Not sure there's room for me. I'll catch up with you when it's time to camp for now. But don't get to any of the fun stuff without me. Got it? Ну, мама, типа, п'ятою піде самостійно. Могла би й да. Астеріон, не хочеш левел ап? No time to rest. Nope. Якось виживе. Або не виживе, він би хоча б йшов за мною, було б вже добре. Що тут? Ще якась печера. Трупи. О, нам сюди. А нам сюди.
Ні-ні-ні, ми зберігаємося тут, бо я опять з цим містеріоном буду бігати, а мені це не треба. Привітики. You're welcome to rest here. Our scouts told us you'd come. The devil's ally. Come to finish us, have you? I'm sure she's invented a fascinating history of our crimes. The truth is far simpler. We are paladins of Tyr, Lord of Justice. He sent us after an infernal being, straight out of the Nine Hells, hiding in the form of a one-horned tiefling, Karlak. She slaughtered countless refugees fleeing the Absolute. Yesterday, she butchered an entire family. We were lucky to survive our encounter with her. Then you'd be very stupid indeed. Poor Karlak, allied with the first sap she met, who will be so quickly destroyed. Zariel will find this all terribly funny. А як же... Що за херня? Бити послідовники заряд... Мені, в принципі, похер на них. Але, ну, по-хорошому би було, щоб я з ними допизділася, що дурно вкачувалась Барда, але щось в мене тільки виходить битись. Ну і що? Получається, то й получається. Вже непогано. Міняємо тактику. А якщо здати Карлак? Вона така бусічка, але ну... Може попробувати цей варіант проходження? Того ж, why not? Що здавати Карлак? То раз тут не було збережено. You're welcome to rest. Our scouts told us you'd come. The devil's ally. I'm sure she's invented a fascinating history. We are paladins of She slaughtered countless refugees fleeing the Absolute. Yesterday, she butchered an entire family. We were lucky to survive our encounter with her. Мені не Then you'd be дають, very да? stupid indeed. Zari. Я сильно не розумію, з якого чуда я не можу підставити цей Карлак. Ну, типу, why not? Quickly. А я не добіжу сюди, да. Well, so much for peace. Another step forward. May the gods take you first. Добре. Let's finish this. Have to keep going. А, треба було з цим до нього йти, да? Я не дойду. Зрозуміло.
А 4%, нахера я це роблю? Я обожнюю цю зброю, вона постійно задалеко, ну тупо постійно. Треба пить хілку. Тобі пить хілку. Nothing will stand in my way. А що я підпалила, що воно все загорілось? Добре. Need to act fast. Ура, ура! А, я звідси не спущусь уже. Я молодчинка. Зброя топ. Обожнюю. Та за що? Я хочу жити. Та логічно, що завис подряд. Yes, here. Чи їх все ще троє? Ні, да. Got to focus. Зброя старається. Стоп, стоп, стоп. А де? Enough waiting. I crave blood. Я думаю, щось не так. Нас замало. I'm ready. Який бред. Стоїть, чилірує. Ти будеш ловити в оце. Onward. Что за бред? Бей.
І задалеко. А, тобі треба ще півміліметрика, да. Ура! Need to act fast. Та такий ще то арбалет, чи ще ж. Та ви смієтесь. Time to strike. Make way. Який бред. Let's have some courage. Can't afford to let up. Я не сумнівалась. Я там проживала. Вроде да. Я заплачу. No, let's end. What should I do? Нарешті. Бред. Жаль, живе. Який бред. Да, пішла My я face без protects me. Time to pack it in for the day, I think.
Аж здохнуть в цій кислоті. Як здохнуть, я здохну. Давай, Лейзель, помри. Your sour face is tiring, Shadowheart. By all means leave if I am so distasteful. What now? Level up. What now? І занадто багато потратилось на них. Я не знаю, чи робити з нього вбивцю, чи злодія. Давай, вбивцю. Я би, напевно, в табір. Там би поговорили з всіма і до побачення було. Мене це виснажило. Парка. Стіний насос. А що би що? Перш. А, я мокр. От щоб що. Заставлено, що не наскочило, буде сумно. The rot of death. Delightful. Надто має багато бажання щось там слідувати, читати. У нас є якісь відмички. Або Лейзель. Нема Лейзель. I'm ready. А якщо спалить? Я вас поняла. У нас немає відмичок. Астеріон відмичка. Одна єдина. Я не можу взаємодіяти. Ось свій перекинути чи що? Що за бред? До побачення. Що? Freshest fish I've ever had. I don't care for fish. Red meat. Now, that's a different matter. Rare as can be. Дивись, яке класне м'ясо. Well, unless we find a cure, you won't have any teeth to chew it with soon enough. Походу, перший раз в таборі, певно. Що? А, мені скрині показують. А щоб що? Звичайно, драконячі фарби. Хто ти? Що ти? Ми попробуємо покрасти мій шмот.
До речі, в нас є якісь... Все, обладунки. Це я потім розберусь. Це я потім пограю з цим, а We зараз may have to проговоримо. increase our camp provisions now that we have Karlak along for the journey. Those muscles don't run on fresh air, I'll wager. Still, she'll be useful in a fight. Я знаю, що вона тобі подобається, я в курсі. I understand why you are. Memory loss is not as uncommon as Що you це think. було? Чого в мене There may від'єднались be наушники? other causes. Чого її поковбасило? Верніть наушники. Дякую. We've been through quite a lot, with likely more to come. Care to narrow it down a little? Must I? Thinking about it won't help. We know what to do, so let's do it. Find a way to rid ourselves of these things. Personally, I think finding this Halcyon is our best bet. I'm not too hopeful that a Мене мали gift знати crash про will Halcyon, actually що prove our ніхто не salvation, розказував. but worth keeping in mind. I suppose we'd go our separate ways. Not a slight on your company, of course. Home. Baldur's Gate. There's someone waiting for me there. Someone I have to reach. As soon as possible. Okay. Thank you. And you're right. It's a delicate matter. Not something for light conversation. I must admit, you've been a surprise. And not an unpleasant one. Kindred spirits are few and far between for me. Besides, you saved my life aboard the Nautiloid. How can I do anything but sing your praises? I knew we were a strange band, but a fugitive from the hills? Now that's someone worth knowing. Not that I want to get on the wrong side of any devils, but this Karlak is a survivor. Plus, I appreciate anyone who opens a conversation with threats of bodily harm. Не хочете сильно говорити, багато бачу. Мик-мик. Рідки. Я щось вкрала в тебе. Що це? Чашка офігенна. На, вертаю. Soldier. You did? Wow. Один That was раз some of мерло. you. Why'd you do it? Same. Wish you could have brought me along for the ride, but I'm just happy those ignots are off my tail. Then again, facing them down might have put my tin can into overdrive. Hear that? Infernal engine for a heart. Lets me burn as hot as the hells. Seems to be running in overdrive since I left Avernus. Won't be seeing my mechanic anytime soon, so I'll just make the most of the extra heat. Just don't get too close till I've found a way to calm it down. Burn, baby.
as hot as I can tolerate. Makes me a beast in battle. Hardly remember what I was like before it. But it's a bit early in the game to be getting into tragic backstories. Let's save the scar show for later, after we've worked up an appetite for tragedy. Meanwhile, I'll need to find someone who can tune up my engine sooner rather than later. Believe me when I say this thing is hot. The first time I faced down those paladins, they let slip there was an infernal mechanic in the area. A tiefling. He might be able to stabilize things, if I can find him. Who knows? Maybe I can run like this indefinitely, but maybe not. Thanking you. A tune-up. Все, не можу до... Де останнє? Де Лейзе? А, я її не бачила. Karlach's got the brawn of a warrior and the wiles of a survivor. Best of all, she speaks her mind plainly and fully. Show her due respect. Добре. Entirely. I was as devoted to my studies as I was to my training. Each creche contains a Zaithisk purification device. So I learned from the writings in the Kalir library. The library was a gift from Vlaakith herself, that we may gain total understanding. I will not brook your ignorance. Countless scholars roam the astral sea and beyond, observing the ways of our lessers, exploring planes so distant, order turns to chaos, and cold fires rage. I know what you can barely fathom. That you cannot bear it makes it no less true. I expect I am your first. And they didn't cut you from navel to neck. Well, perhaps they were otherwise occupied. I am still getting used to people like you. I know of your kind, but I do not often encounter them. That large, fleshy nose of yours looks like a mistake. Щось ти, перегинаєш. Yes, best to keep quiet, lest any drivel leak from your lips. No matter. I do not intend to stay long in this place. Щось може би тобі в'їбати трошечки. Many a good warrior savors the scent of blood in the air. There's no shame in a capricious murder now and again. Too many, though, and you waste energy and dull your weapon. My suggestion, attack with purpose and savor your kills. And if the urge proves too much, well, I'm sure we can find you a goblin or two to carve up. Я ще за гоблінів. Я думала, я сьогодні побуду у них, а щось, походу. I understand much beyond your comprehension. More to the point, I know the cure for our condition. It is imperative we locate a creche. You do well to observe more and question less. Yes, in great detail. It starts with a fever and memory loss. Then you start to hallucinate. Your hair falls out and you bleed from every orifice. Your bones will change form. Your jaw will split to allow room for 4 great tentacles. All skin will turn to gore and be shed to reveal new flesh underneath. Yum, yum. Then you have ceased to exist, and a mind flayer is born.
Because I do not intend to let this happen. Not to me, and if you stick with me, not to you. We must find my kind and be rid of the parasite. It's as simple as that. The first symptoms should have long since started, though. That is what puzzles me. Yes, if you give it no further thought. But anomalies lead to surprises. Bad surprises. Besides, what hasn't happened may yet come to pass. Я все ще думаю, що хірово, що я не озвучую те, що я вибираю, бо, ну, типу, тупо мовчки тикаю. Моє минуле для мене загадка. Чи міг паразит стати причиною цього? Ceramorphosis takes all of you. Mind, body, soul. An ordinary tadpole would eat at your memories until they were lost to the void. But our tadpoles are far from ordinary. I wonder if another factor's in play. Все, раз ми вже, ну, типу, всіма вроді закінчили розмови, там ще є чого. Договорю з Тінсердою всій, що й турбує. Нас турбує, точніше. Чому суть того невеличкого дивного артефакту, що ти носиш з собою? There's no story. None that you're entitled to hear, anyway. Just forget you ever saw it. Я знаю, що їй хірово допитуватись. Вона дуже противна стає. Must we? No harm in a little mystery, don't you think? Добре. Thank you. I'm sure we'll get along perfectly well. Fine. What's on your mind? І випитуватись це гибле діло, вона мене так... Я б тут чисто скіпала ці діалоги і... До другого акту десь вона мене ненавиділа. З одною неправильною відповіддю. Зараз, типу... Тут є щось по... Нема. Типа по репутації. Походу, наук. І ти останній, давай. We meet again, as predicted. I shall be here in thy camp for whenever thou hast need of my services. There are many answers to that question. Опять не читаю, що я вибираю. Are important. Звичайно, скелети не говорять, якщо не хоче відповідати, то ті геть з мого табору. The first one. Correct. Може трохи детальніше? Мені подобається з ним говорити. Beyond mortal realms, there doth exist an amalgamation of spirits akin to thine own, ensnared by the treacherous cult of the Absolute, felled in its name. They bear great discontentment with their destiny. For a mere pittance of coin, I might summon the worthiest among them to lend aid to thy undertaking. Most willingly, forsooth. Their passions doth run deep for what hath been wrought upon them. I'm so sorry. Який бред. Окей. Suspicion always haunts the guilty mind. Це колись мало статись. My services are all that I can proffer thee.
What thou wilt do with them is for thee to undertake. Який ти хороший. Should thou or any of thy compatriots perish, I will cleave soul to body once more. Because it is my calling, there is little else to explain. A matter of coin. Such is life. В мене немає стільки грошей. Outrage leading to a singular end. Типа, ти вкрадеш всі мої гроші. Неважно тоді. Наймиці, да. Все, напевно. Спати. Здоров. The blade of frontiers. Thought I'd shaken you for good after the mind flare ship. You just can't get enough of me, can you? Karlak, advocatus diaboli, the stink of Avernus. The devil's head, and yours. If you so much as... Не вимахуйся A багато. great fire roars through you, the fire of the first hell. You are the blade of frontiers racing through the wastes of Avernus. Just ahead, a diabolical figure, red skin, single-curled horn, blazes with flame, bloodied great axe held high. He chases the fiend, ignited with rancor. She is an infernal war devil, a threat to the living, evil incarnate. Your allies are fraud, a soldier in the archdevil Zariel's army. Either I cut her down, or she burns the Sword Coast to ash. I've tried to tell you, I am not what you think I am. Another vision. Karlak's blade raised, slicing through devils, Zariel's servants, as her eyes dart around, seeking escape. The man shudders with Karlak's desperation. She is a victim of the blood war, not an agent of it. By Baldrin's helm, No. I will not be tricked. You saw the truth. I may be an effective soldier, but I never wanted to serve Zariel. Legged it away from her the first chance I got. And yet you served. По факту ж. Може, якщо зібрати по приколу їх по максимуму, знайти ще Гейла без руки. А потім вони мене зненавидять. Або я їх наверну на темний шлях. The man catches his breath and his lips straighten. Sheer dread twists his face. No! Devils cannot be trusted. Щось я, ну... Would you listen to sense? Всі схвалюють. This doesn't have to end badly for either of us. You know monsters, right? Better than anyone. Look into my eyes. Can't you see I'm not what you think? По факту. Shit. По факту. You really are no devil, are you? I've been deceived. Thank the gods. Thought I was gonna have to take your head.
you would have died in the attempt. But there have been enough threats today. Truce? I'll do you one better. Allies. We're looking to get rid of these parasites for good and ruin some bastards' days while we're at it. Sounds like your kind of venture. I've not grown any tentacles yet, thank Baldrin. But luck won't be on our side forever. Yes, you have my blade. Your leader willing, of course. Well, soldier, what's the word? Вибачте, так треба. Everyone on this team is nothing but trouble. But I'm sure we can all agree to keep it down to a simmer. Well met. And 1,000 sorries. I've pledged my life to protecting the meek from monsters. Micro But monsters. tonight, I was the rampaging beast. I see the good in you, Karlach. I promise not to lose sight of it, even when the hells burn hottest. The famous Blade of Frontiers in the flesh. Clever, this hero act you've got going. Hero, blade, names strangers gave me. My friends. Якісь такі дружні, ми би мали різати всіх. Excellent. If we ever Всі become роблю не friends, так. I'll know what to call you. Ми вже подружились. Який жах. Що скажуть? Що не так з твоєю штуковиною? The Blade of Frontiers. Let's hope Will lives up to his name. We'll need all the help we can get. Добре. Ти вже подружилась, ти вже все, ну, нема що з тобою говорити. Говорити хоче, який жах. So, we're traveling with the famed Blade of Frontiers. I feel safer already. The Githyanki people have a word for men like the Blade of Frontiers. Shalak. Roughly translated, idealist do-gooder. Or better yet, benevolent burden. His confidence is an asset. His pursuit of valor, not so much. Розберемось. Розберемося, не переживай. Ще Карлак. Довіла в кінці, просто того ж. Glad Will saw sense. Even more glad he decided to stick around. Takes a pretty slick mover to track down old Karlach. He won't. Someone wrong-footed him about me, and I'm betting we'll find out who before long. I respect someone who can admit when they're wrong, and stick around after too. Plus, did you see his eye? Bet there's a good story there. До речі, я щось не пам'ятаю, що в нього з оком абсолютно. Я замітила його, але не типу. You've been witness to a pantomime, I'm sorry to say. And I've played my part all too poorly. If it brings you any comfort, my reckoning's coming. One night soon when we make camp, the veil will be lifted, and I'll pay my penance. Чекайте, в мене мозок відробив. Коли розіб'ємо табір одного з доступних вечорів, я підніму завіси і заплачу за вчинене. Добре. And you'll have them. But I can't promise you'll like them. Добре. Подивимось. Все, поговорили, розібралися, спати.
так буде швидше. Чого так смішно спимо? Все, збереження і... Коротше, кінець. Ніфіга не сталося, ніфіга з того, що я планувала, теж не відбулося. Що маємо, то маємо. Все, буду прощатись. Пока.